Новорічна пригода з відьмою. Зірка Мензатюк. Василько спішить, аж лід ногами хрустить, аж сніг порипує. А в сусідньому будинку живе відьма. От вона й перестріла хлопця. Куди ти, Василько, біжиш? Що лід під ногами хрустить і сніг порипує? Спитала солоденьким голосом. До школи, на ялинку. Відповів Василько. Ви там будете співати і танцювати, і подарунки дістанете? Випитувала відьма. І подарунки теж. Книжки, цукерки. Піду і я з тобою. В мене давно готові чари. Діти від них кричатимуть одне одному. Мій костюм кращий, мої цукерки солодші. От вони й пересваряться. Тут уже Василько злякався. Не можна, щоб відьма прийшла на свято. Треба її завернути. Тільки як? Раптом він дещо згадав. Відьма в школі не вчилася, тому нічого не знає про слова. От я її й поморочу. Придумав він, а вголос сказав. Тітонько відьма, вертайтеся додому. Хіба ви не бачите, яка на дворі завірюха? Еге, мете. Та якось дошкандибаю, мовила відьма, насунувши капелюха на самі очі. Е, тітонько, ви прогноз погоди по інтернету не дивилися? Що ні, то ні, сказала відьма. Нема в мене того, як його, інтернету. А в прогнозі сказано, що сьогодні хуртовина, метелиця, віхола, сніговій. Невже буде стільки всього? Ага, буде. Хуга, юга, заметіль, хурделиця. Ого-го, як їх багато, зітхнула відьма. Кура, хвища, хуртеча, завія, сніжниця. Що ж робити? Відьма вагалася, але вертатися не хотіла. Нічого, зараз я її переконаю, подумав Василько, а вголос сказав. Вертайтеся, бо вітер холодний, морозний, студений вітер. Зимний, крижаний. Відьма зіщулилася, бо раптом дуже замерзла. Справді вітер пронизував до кісток. Саме такий, як говорив Василько. А ти, хлопче, чого не вертаєшся? Спитала відьма. Я загартований. Я на лижах бігаю, катаюся на санях і ковзанах. А ви, пані відьмо, спортом не займаєтеся, тому захворієте. Це дуже сумно, захворіти на самий Новий рік. Смутно, журно, невесело і навіть печально. І тоскно, і безрадісно. Таки правда. Аж плакати захотілося. Так стало себе жаль. Нарешті погодилася відьма. Тільки що мені вдома робити, щоб не нудьгувати? Зваріть собі кухлик чаю з чарівної м'яти чи ромашки. Зателефонуйте до давньої приятельки. І говоріть, балакайте, лопотіть, патякайте, базікайте, теревеньте, розводьте тари-бари, точіть баляндраси, наплетіть 7 мішків греченої вовни. Ти диви, скільки справ! Здивувалася відьма,
та й почимчикувала додому. А Василько подався в школу, і таке там гарне вдалося свято. Ніхто з дітей не казав нікому неприємних слів, ніхто ні з ким не сварився, а всі танцювали, галасували, сміялися і веселилися.